опонентів. От так-так, було 0-0. Тут один гол, а тут і другий. Скидка Джеймі Варді. Махрес зміщується в центр, б'є. А рахунок стає 1-1. За дві хвилини забито два м'ячі. А ми говоримо нерезультативний поєдинок. Ось вона розв'язка. Ось вони заключні хвилини, найцікавіші хвилини цього протистояння. Фантастичний удар і фантастичний футболіст Ріад Махрес. Він перший повний сезон проводить у складі Лестер Сіті.